Плануємо зліт, проход по маршруту, вихід на ціль та застосування нашого озброєння. F-16 стають ще ближче. Маємо перший в Україні авіаційний тренажер американського винищувача, наданий Чехією. Його основний модуль уже тестують фахівці на базі однієї з бригад тактичної авіації. Далі буде змонтовано гідравліку, кабіну, аби пілот максимально відчув реалістичність тренувального польоту. Це не симулятор. Це повноцінний авіаційний тренажер з реальною кабіною літака F-16 від компанії VR-Ginner. Льотчик чітко може відчути, де органи керування, які знаходяться, що він бачить в польоті, де які сигнали проходять. Виконуємо зліт, проход по маршруту, вихід на ціль та застосування нашого озброєння. Зараз ми маємо ракети класу повітря-повітря, AMRAAM-120. І зараз ми будемо намагатися використати пошук цілі, захоплення цієї цілі і пуски зазначених ракет. До цього у нас були віртуальні симулятори даних типів літаків, які зараз засвоюють українські пілоти. Один із тренажерів уже є, як ви бачите, в одній із бригад. І я надіюсь, з подальшим нарощуванням наших спроможностей і потреб, такі тренажери будуть в кожній авіаційній бригаді. Окремо хочу подякувати департаменту Міністерства оборони Чеської Республіки, департаменту прем'єр-міністра за те, що ми маємо цей тренажер. Я дуже рад, що допомагаю, і ми дуже раді допомагаємо. Ну, мы думаем, что в следующем время получите F-16. А это первая штука этого симулятора, на котором 24 часов может учиться ваш пилотчик, как воевать в небе. При відпрацюванні певних сценаріїв даний тренажер повністю реалізує процес навчання, що стосується застосування авіаційних засобів враження. Як класу повітря-повітря, як класу повітря-поверхня, також авіаційних бомб. З повним циклом відпрацювання операцій льотчиком в кабіні при застосуванні даних типів. Зараз ми працюємо над сценаріями, які дозволять тренувати льотчикам виконувати навчання боротьби з різними типами БПЛА противника. Вже зовсім скоро від наших пілотів ми почуємо, може він це робити чи ні, в реальних боях проти БПЛА. Перспективи в отриманні наступних партій тренажерів дуже високі. Ми над цим працюємо постійно. Для цього ми працюємо з людьми, які до нас приїжджають. Наші партнери, які навчають нас, навчають наш персонал, інженерно-технічний склад. Тому ми тільки розвиваємося і тільки як можна швидше рухаємося вперед. Наші спеціалісти зі Збілі в Україні вже навчили ваших спеціалістів перших 5, що вони будуть зараз спеціалістами на цей симулятор. Ці спеціалісти вже зараз будуть інструктурувати на F-16. Я зараз передаю сертифікат, ну, вже ви будете працювати самі. Я дякую Чеській Республіці і всім, хто допомагає Україні зміцнювати авіаційну компоненту. Звісно, що окрім самих F-16, нам треба створювати потужну навчально-матеріальну базу. Закликаю наших союзників долучитися до цієї ініціативи. Разом до перемоги!